Вітаю вас, мої дорогенькі, ми з вами повертаємося до проходження гри під назвою The Sinking City. Минулого разу ми якось сумбурно закінчили цю квестовий ланцюжок з дзеркалом і повернулися до основних квестів. І, коротше, я тут добралася до потрібної нам точки, щоб ви не дивилися 100-500 годин, як я там плаваю на човнику. Ось о. І таке. І ще по дорозі я знайшла декілька відміток. Бачите, оце отут. Отут кілька. Чи тут? Ну, коротше. Кілька відміток поставила, тому що там є якісь приміщення. Але вони... Типу, там є ресурси, але вони пусті, там немає нічого сюжетного. Я думаю, що там буде щось далі, коли або по сюжету, або по побічним квестам. Щось таке. Зарашена зона. І що? Що ви мені покажете? Де? Не хочу. Але мені все одно цікаво, що там. Так, ну привіт. Я служу морю. I serve the sea. Anna sent me here to investigate the recent break-in. Sea be praised. Finally. I'm Daryl Grimes. How can I help you? Розкажіть, що сталося. Can you tell me what happened? Don't skimp on the details. Not much to tell, sadly. It was a man, that much I know. He snuck in while I was upstairs, tried to steal the fishies, but I heard him. Nearly got him with a harpoon by Kay, but I missed in the dark. He got away, that Dane. But I wonder, why steal what you can get for free? А може він приходив не за рибкою? Може там щось важливе є? А для чого така таємничість? What's the deal with the password and such? Orders from the higher-ups. I don't get to ask why. Окей. Можете писати. What did this burglar look like? Same height as you. Not too big, not too small. Nothing to write home about. An average Joe. If not for his bald head. That guy was as bald as an egg. I could see the moonlight reflecting off the top of his head. Поетично. Що він крав? А, він щось вкрав? And what did he steal? Nothing. I scared him off before he could. Я точно впевнена, що він приходив не за рибою. Бо нафіг не треба. Where did he go after that? Don't know, pal. He was way faster than me. Ну, все добре. All right. Well, that's enough for now, Mr. Grimes. I've got to go to work. Here, take the key. May the sea bless you. Воно мене вже блеснуло. Так, рибний склад. Wow. It pierced a good inch of solid wood like it was nothing. Такий моцний гарпун. The hull's fresh, still smells of the sea. No signs of decomposition at all. Бляха, я так хочу цю рибку, ви не уявляєте. Я б її і посмажила, і засушила, і в цю... Опор. І в супчик би. Ой, краса. Так рибку люблю. Так, ну що, подивимося. Очко. Отакої не рипайтеся. Ах ти падла! Ах ти! А, ні-ні-ні! Зачекайте, падлюка. О! Фу! Фу, я впоралася, замочила рукопашку. Це я собою задоволена. Я не задоволена тим, що патрончики всрала,
Але таке життя. Знаєте, щось приходить, щось йде. Так, перезарядити. Угу. This guy must really be into his hobby to have such impressive tools. Ну, гарненько, так. Дивіться, такі човники. Nice work. When I was a kid, I would have gone nuts for this. Well, Реально дуже if it was якісно. finished, that is. Я б теж так хотіла. Лист із дитячого будинку. Шановний пане Граймс, ми безмежно вдячні вам за турботу про дітлахів. Іграшки є їхньою єдиною втіхою в ці темні часи. Кожного дня ми всі молимося за ваше міцне здоров'я. Дозвольте нагадати, що ми радо чекаємо вас у гості. Усі співробітники і, звісно, діти мріють познайомитися з нашим благодійником. Ласкаво просимо завітати до нас з першої ж нагоди. З безмежною вдячністю. Адміністрація Окманського дитячого будинку. Боже, де він ще й така особистість. Добре. Може він не хоче палитися перед ними, тому що він інсмутить. І до них ставлення погане в суспільстві. Тому він оце займається благочинністю скрито. Що це? Thing's dead as a doornail, but I don't see any wounds. Наче тіло кота, а в ньому живе якась креветка. So first it ate the fish, and now it's dead. That's troubling. А риба якась порчена. А рибка та порчена. That's a fancy-looking bottle. Looks like it was taken from a lab somewhere. There's some kind of powder left on the bottom. I better not touch it. It could be dangerous. Тобто ця людина, він міг прийти для того, щоб отруїти рибу. І щоб, по-перше, інсманців ненавиділи ще більше. І ненавиділи цю їх організацію. І може бути це чувак, який продає рибу, для якого це конкуренція. Тобто в нього не купують через те, що люди беруть безкоштовно. Мені так здається. Come back, you thief. I'll show you not to mess with us. Так, це перше. Що тут? Darn pests. Mere take them. Так, ну це він почув, що щось там шкребеться. Він взяв гарпуна і потім пальнув. Так. Just a little bit more. Ага. Він про... Professor Westerbrook never learns about this. Professor. Okay, let's see what we have here. Тобто цей чувак, він спочатку прийшов сюди, Professor Westerbrook потім never learns отруїв. about this. Just a little bit more. Наш Граймс він почув. Він почув, що хтось там шебуршить. Взяв гарпуна. Darn pests. Mere take them. Ну він думав, що це шкицюки. Ось, і Come back, шпурнув you потім. thief. I'll show you not to mess with us. Ви ж казали, він за рибою прийшов. A man broke into the fish storage, poisoned the fish with an unknown substance, then made a noise which alerted the guard, who chased him out. О, яка гидота! Покої мислення. Так, риба отруєна, лабораторний шкалик. Ні, загадка про професора. Велику кількість, ймовірно, отруєної риби вже роздали найбіднішим мешканцям міста. Лабораторний шкалик. Чоловік, який вдерся до рибного складу, якось пов'язаний з університетом. Мені потрібно навідатися туди. А, ми дізнаємося, хто ти. Так, він схопив револьвери. Не треба мені тут. The hall's fresh, still smells of the sea. Відставити No signs of самогубство. decomposition at all. Так, а я все зібрала тут. Я не все зібрала. Треба, напевно, сказати Граймсу про це. You dig up anything interesting? I sure did. Turns out our friend here wasn't here to rob the place. He came to poison the fish. By the sea. Are you sure?
That's what the evidence suggests, anyway. Okay, this is horrible. Please don't tell Anna it was my fault, or she'll have me quartered. Так ти невинний. Чи мається на увазі, що він не мав на роботі, на робочому місці майструвати ці кораблики? Що, типу, це його провалина така? Четверту? Anna will quarter you. You're joking about that, right? Wish I was. Anna, she's ruthless when it comes to punishing the Не guilty. дарма вона мені не guilty сподобалася. member or Не not. дарма. That's unexpected. Huh. Ні, ну, типу, це не його провина. По-перше, ну, якби... Ну, я не знаю. Він не догледів, але... Типу... Коротше, я не скажу їй. Don't worry, I won't tell her. You seem like a decent sort, Daryl. I'll make something up. У мене подвійні стандарти. Thanks, Так, Mr. Reed. окей, гімено. Here's a little something to express my gratitude. Take care now. Still, I've done wrong and I deserve to be punished. I'll stay on guard duty for the next month without a day off. You have my word. All right, you go ahead and do what you gotta Ну, do. просто I уявіть guess. собі, що якби, наприклад, якщо б той чувак захотів, він би цього міг вбити запросто. Якби той, ну, наприклад, Граймс там тинявся, і його просто кокнули, і отруїли б рибу один фіг. Я просто намагаюся себе втішити. Так. Can you remind me where I can find the Oakmont University? You can't miss it. It's the greatest thing Oakmont has to offer, except maybe our famous caramelized eel stew. Give me your map. There you go. But don't forget to first report your findings to Anna. Окей, на все добре. See ya. May the sea protect you. Так, може тут є якесь місце для швидкого переміщення? Щоб я оце не тинялася так довго, так далеко. О, тут якесь місце є. Привіт. Ой. А тут якось пусто. Я така нахабла вдарилася до чужої хати. І ще очікую тут щось. Напевно, це просто місця, де можна... Ааа! Бляха! Ааа! Вас так багато! От падлюки! Оце, спочатку сидять тихенько, а потім з-за спини вискакують, і все. Фу, господи, які ви страшні. Капець, немає мені спокою в цьому житті. А я хоч туди поставила? Так, я туди поставила. Як же бісить. Заражена зона, ану. Де ця будочка телефонна? Це якийсь сральник. Це не те. Фу, я так злякалася, ви не уявляєте. Бля, дерево таке гарнюще. Що мені тільки треба, га? Так, а що там? Мене реально бісить, що вони вискакують отак от зненацька. І я не знаю, я не очікую такої підстави. Так. А до речі, рибний склад, а ми не все знайшли, а якого біса? Навіть ключові не знайшли докази. Не кажучи вже про якісь побічні. А що я там ще впустила, я не розумію. Треба ще подивитися, я не хочу йти поки що. The door won't budge. The sea protects. А все? А я все вже впустила, я не можу зайти. The door won't budge. Бляха.
Ну, все, значить, все. Ех. Так, де це в нас Анна була? Тут 100% щось має бути. Тут має бути якась фігня для швидкого переміщення. Ну не може такого бути. Так, ось воно. Я як знала. Так, ходімо сюди тепер. З нею побалакаємо, що вона нам скаже. І будемо шукати цей Оксманський університет. Але так дивно, ми розслідуємо одне діло, і воно просто як сніжний ком. Просто все підряд чіпляє. Take as much as you need. I've got news about your fish storage problem. Oh, I'm all ears, Charlie. It only looked like a robbery. Some guy broke into the storage to poison the fish. Near as I can tell, he succeeded, at least partially. I realize it's a lot to take on faith. Look, I've got a sample of what I think is the poison, though I can't identify it yet. See, protect us. That's terrible. What kind of man would do such a thing, and why? I don't know, but I aim to find out. We need to stop distributing the fish. We have to let everyone know about this. Kay knows how many people might already be affected. Що мені робити з отруйником? What do you want me to do with the poisoner once I find him? I'd bring an end to him right there if I were you. The police and court are useless these days. That wasn't the deal. I'm a detective, not a hitman. Fair enough. Fair enough. Report to me when you find him. I'll see that the reward will be more than handsome, if you know what I mean. I'll, see what I can do. One thing still Мені не bothers me. потрібна твоя нагорода, жінка. The guard at the storage, Daryl. What was he doing at the time? Your guard was vigilant. He fought bravely, but the poisoner knocked him out. Брешемо і Ask не me, червоніємо. he deserves a raise. Good old dependable Daryl. I hope he's okay. I'll see he gets his due. Goodbye, Charlie. Now, refresh my memory. Where's the university here? I know it very well. Here, give me your map and I'll show you. Ти там навчалась? You were a student there, I take it. Yes, that's right. I earned my degree there a while ago. Are you surprised? I Може, в just неї якісь... wasn't expecting to see a college graduate working here is all. I never had the opportunity myself. Could say I'm a bit jealous. You'll find that here in Oakmont, a woman can achieve much more than on the mainland. Our university has always accepted women with open arms. See you later. Може, тоді це якісь справи персонального характеру? Що цей чувак, він з університету, може він її просто ненавидить? Охоронець боїться Анни. Ну, не будемо, я ж кажу, здавати його. Так, університет. Університет. Ось він. Окманський університет. Нам потрібно сюди. І потім таки застрибнемо на човника. І буквально просто в 2-3 кроках від точки потрібної. Ходімо, подивимось. Але це гімнянство, типу, потруїти людей просто через власні якісь чорки, через амбіції, через образи, помсту. Ну, це треба бути взагалі конченим. Ну, гаразд, якби ж це срачка була, ще можна зрозуміти. Хоча і засуджуємо. Але там же ж отрута прямо сильна, бо кіцик помер. Так.
А типу вони і так жруть з помийки, вони гниль їдять, всяке гімно їдять. Якщо вони від гімна не вмирають, а тут, напевно, щось таке прямо. Ой, ні, в заражену зону не підемо. Бляха, не хочу туди, давай назад. Мені здається, що все одно доведеться якось щось робити в цих заражених зонах. Тому що гра буде підштовхувати нас до пиздецю, щоб ми максимально страждали. Окей, це не ж страждання, це досвід. Але все одно. З моїми навичками бою це страждання. Так, ну що ми маємо? Пройти 2 квартали. Коротше, чешемо прямо просто. Тут симпатично. Ще один ковбаситься. Бляха, мені це щось так нагадує. Такі вулички затишні. О, як гарно тут, слухайте. Що це таке? Морозиво продавали? Оцей район просто офігезний. Тут реально так класно. Бляха, це місце взагалі воно було шикарним. І архітектура, і цей прогрес такий. Я б хотіла тут жити до повені. Мені здається, тут було офігезно. Привіт. Welcome to the University of Oakmont. How can I help you? А чи це не ти отруїв риба? Looking for Professor Westerbrook. You know where I can find him? You're the one bringing him the specimen? Specimen? Oh, never mind. He's in the Department of Medicine. Let me show you. You recognize this bottle? You know where it comes from? Sorry. We have hundreds of bottles like this in the university. Fine. I need to know what's in it. Any suggestions? You need an analysis. Well, I'm sure someone from the Department of Medicine can help there. Я сподіваюся, що ти просто такий трошки сором'язливий хлопчина, а не чуєш свою провину і боїшся, що тебе схоплять. What's your problem? Wendell sent you to deliver me the books, right? No. You must have me confused with someone else. Oh, excuse me. I'm just worried for the fate of these tomes. It's been a week without news from Wendell. Maybe you can help me. I'd reward you, of course. За гроші любий каприз. Why not? What can I do? Oh, marvelous. Let's get acquainted then. Samuel Hopes, honorary member of Altera Parr's book club. Charles Reed, private eye. Good, good. Listen, we're missing 3 rare books. One was taken for restoration while the other 2 were being studied. I asked Wendell to contact all parties, but he's gone quiet. Here's our records. Please, retrieve the tomes. They're so very valuable. Мені тільки цікаво, тут злива, тут повінь. І він розклав книжки на фонтані під дощем. Ти нормальний взагалі, чувак. Типу, ти ж начебто знаєш ціну знанням, ціну книжкам старим. Якого біса? Why are they so valuable? They're the 3rd, 7th, and 9th tomes written by the humble servant. The collection of all 11 books is our most prized possession. The author's real name is a mystery, but we know that he was an Oakmonter for sure. Okay. Okay, I'm on it. Bye. Ви подивіться, що це таке? Вона ще й відкрита. Господи, який він телепень. Я не можу. Хіба можна бути таким дурним?
Куди я пішла? В іншу сторону взагалі. Так, походімо. Це на мене. Яха! Як мене це бісить, чого я вічно промазую. Усьо вхід. Але тут так гарнецько просто. Ходи, жіночко. Ходи, жіночко, ходи, ходи. О, привіт. Hello, sir. Welcome to Oakmont University Department of Medicine. I'm Samuel. Charles Reed, private investigator. I have a few questions if you don't mind. Пляшка. You recognize this bottle? Maybe you could tell me what's inside. That's one of our lab bottles. We have a lot of them. As for what's inside, I'd need to run some tests. Yeah, could you do that for me? These tests aren't cheap. And the other day I could get right to it, but we're, somewhat hindered right now. What's Що up? таке? Our lab is crawling with, well, creatures. Professor Westerbrook's research is a little unconventional, and something went wrong. Really wrong. Як я можу допомогти? So, if I do a little pest control for you, you'll run those tests for me. For free? Our budget is tight. You'd be helping the cause of science, Mr. Reed. Isn't that enough? Oh, I guess science could help itself. All right. Yes, you solve our problem, and I'll run the test for you. Off the books. Here's the key for the basement. Прохання студента. Він такий красень. Молодий. ЕОД під забороною? Всім співробітникам та студентам Окманського університету. Віднині будь-яка згадка про організацію елементарний обов'язок допомогти, також відомо як ЕОД, її символіку, теперішніх та або колишніх членів та сповідування їхніх принципів є забороненими на території університету. Порушення цього правила буде каратися звільненням або виключенням з університету. Адміністрація отримала численні повідомлення щодо діяльності та пропаганди ЕОД під прикриттям так званої благодійності в стінах нашого університету та у всьому Окманді. Діяльність ЕОД досягла колосальних масштабів і є неприпустимою. Рада кураторів. Що вони такого роблять? Що вони там пропагандують? Може це реально? Пам'ятаєте, коли ми розмовляли з Анною, і я звернула увагу на те, що там наче вона каже про культ. Тільки ви маєте здивувати у цих членів культу для того, щоб вони зустрілися з вами. Може це дійсно? Вони розповсюджують оцю хрінь? Оце мене плющить. Ой! Бляха, я не бачу. Та йди сюди, задрав. Так, а може кинути їм молотов? Наче згоріло. Так, ну малий точно згорів. Щось мені там не подобається. Дивіться, там якийсь велетень є. Мені не подобається це. Я не хочу туди йти. Все. Я зачистив лабораторію. Нафіга вам там монстр? Your lab is certified creature-free. Excellent, Mr. Reed. You've done us a great favor. Now we can get things up and running again. Your lab was, interesting. Running experiments on those creatures. What's up with that? Oh, they're fascinating, aren't they? Convincing evidence of new branches in the evolutionary tree. Can you blame us for taking an interest? Maybe not. But so much dead flesh down there, that's going to attract scavengers.
Didn't you think about that? Yeah, well, no. We'll be more careful in the future. Your point's taken. Okay. I've done my part. Here's the bottle. Now you run those tests. Yes. Wait here. It shouldn't take long. Тільки не розумію. We finished that analysis, sir. It's ricin. Ricin? A highly toxic poison extracted from castor beans. It's slow-acting, but absolutely fatal to humans. Які симптоми? How can you tell if someone's been poisoned with ricin? The symptoms take several days to develop. At first, it's like a common cold. But over several days, well, it develops into hemorrhage, internal organ failure, and death. It's not a pleasant way to die. Капець. So, where do you get ricin? This isn't something you can pick up from a drugstore. About that. It is rare, but we have a certain amount of it here. For study, in our poison store. Or we did. I'm afraid that must be where it came from. The label had been tampered with, but it certainly looks like ours. Where did you find it? Crime scene. Someone was trying to poison a bunch of fish with it. This is horrible. I need to warn everyone in the university about this. Who's got access to where the poison's stored? Only Professor Westerbrook has the key. His office is upstairs, right alongside Professor Cavendish's. Professor Westerbrook's not here, though. He's been sick for the last few days. Professor Cavendish is away as well, on vacation. Where do they live? I'm not sure, but probably somewhere in Advent. Most of the teaching staff live there. Wait, you don't think it was one of them? I'm working on that. Can you let me upstairs? All right. This is serious. I'll help you. Here's the key, but please don't disturb the professor's things. Так, що за професор? I'd like to know a bit more about your professors. What do you want to know? I want to know more about Westerbrook. He's the head of our department. He's been here for, at least 30 years. He's one of the longest-serving staff we have. As you've already seen, he's particularly interested in the wild beast that recently appeared in our city. Yeah, that's quite the unique fauna you have there. I've no idea how he did it, but Mr. Throgmorton's men brought him live specimens for his research. He thinks he's on the verge of a breakthrough in evolutionary theory. A secret that, once revealed, will benefit all humankind. Some secret should stay buried. 6 feet under. You're not a man of science, are you? It's not about why. It's about what if. What can you tell me about Professor Cavendish? He's one of the most brilliant teachers we have here. A PhD at only 25. Just imagine. His biochemistry studies are second to none, worthy of a Nobel Prize. If he could complete his work. And what's his problem? I don't know. There's some kind of family trouble. It's made him standoffish and irritable, and easily distracted. I hope he gets through whatever he's going through. We need his talent, especially in these dark times. Мені здається, всіх зараз плющить тут. I'll see you later. Так, що то було таке? То монстрюк? Не вигляд... Ну, тобто... I'm glad this thing is dead. Why do they even keep it here? О, мене плющить. Бляха, нафіга воно їм тут? Вони його, типу, вивчають. А воно живе чи ні? Таке враження, що декілька людей зрослися між собою. Людська многоніжка. Що в мене тут ще цікавеньке? Some serious equipment they've got here. Oakmont University is clearly well funded. О! О! Шикарно. Скільки всього.
Так, What жахочу. kind of person would even touch this? Not to mention dissect it. От куди він ти їй? Ой, господи. Висимо. Спокійно, все гаразд. Так, журнал досліджень, частина перша. Просто. Отакої. 2 березня. Нарешті я отримав живий зразок. Шкода, що він був такий малий. Бойовики називають його красунчиком, та я хочу дати йому справжнє ім'я. 3 березня. Цілу ніч приміряв різні імена до свого зразка. Я розпочав серію експериментів над цим створінням. Наразі воно проявляє надзвичайну резистентність до всіх наявних у мене отруйних речовин, а також до кислоти та електричного струму. Його верещання, тим не менш, відчуватимуться мені ще довго. 5 березня. Минулої ночі у мене було видіння. 1000 рук огорнули мене, мов ковдра, і я почув ім'я – Стигійський жнивар. Це воно? Яка кріпота. А що це таке? Тільки не кажіть мені, що я... А що це? О, журнал досліджень, номер 2. 10 березня. Тепер, коли я усунув ті недокучливі обмеження, ніхто не лізтиме в мої дослідження, і я нарешті зможу спокійно працювати. Ще стільки всього невідомого. Зразок залишився живим навіть після того, як видалив половину його внутрішніх органів. Неймовірно, я на межі біологічного прориву. 15 березня. Я знайшов спосіб відновити тканини навіть у того екземпляра, який помер кілька тижнів тому. Колосальний прорив. Які можливості, який потенціал? Може, це вказує на певні риси, приховані внутрішніх інших істот, і чого на світі тільки не буває. І чого на світі не буває, навіть нас самих. Так, мені потрібні добровольці. Типу, вживляти їм частини? I'm glad this thing is dead. Why do they even keep it here? Щось мені підказує, що воно не дуже дед. Щось мені підказує, що якщо ми натиснемо на цю кнопочку, воно живе, блядь! Як по класиці жанру. Ну, тобто, що воно не мертве, воно просто якби спить. Я навіть не знаю, чи варто його будити. Може мені дадуть якусь ачівку, але... Ні. Так, що нам треба зробити тепер? Так, під забороною. Ключик. До читання. Пошуки 3-ї книги. А, ну це чувачок. Отруйник та університет. Ключ до 2-го поверху факультету медицини. А факультет медицини це оце, так? Угу. Так, я сподіваюся, тут монстрики не вилізуть. Ремонт. Скільки тут всього цікавого? Професор Едвін Еветербрук. Записка від Евестербрука. Це просто якесь неподобство. Ремонт у моєму кабінеті триває вже півроку. З мене досить. Я більше не сидітиму в коридорі, мов якийсь офіціант. Можете так і сказати на своїй нараді, що або ви даєте мені кабінет Кавендіша, або наги моєї в університеті не буде, доки не закінчиться ремонт. О, нормально. These bottles look exactly the same as the one with the poison. Що, зараз спалимо, хто це зробив? О. Що ти мені вказуєш? Кабінет Кавендіша? А, я забула, що цей чувак же лисий, точно. Ага, ключик. Тобто я дарма на того хлопця биканула. Браття і сестри, занадто фамільярно. Мої співвітчизники, американці. Вони також американці.
Так, громадяни Окманда. Скільки ще ми терпітимемо цих рибомордих цих морських виродків? Скільки ми ще терпітимо це? Ці забути вилупки називається безстрічним Монтагона. Тобто, вірно, значить, він ненавидить... Це Кавендіш ненавидить цих інсмутців. Тому вирішив їх підставити таким чином. Так, Джордж Кавендіш зробив копію ключа. Так, отруту вкрав Джордж Кавендіш, професор Окмунського університету. Це який в 25 років став крутеликом. Він зробив дублікат ключа від сховища з отрутою. За словами його студента, він мешкає десь у Прошесті. Окей. Крадій отруту. Угу. Бестіарій. Ходім. Ходімо шукати його. Ну що? Піду шукати, а для вас це пройде секундочка часу. Ось ми пробігли до цього мерії, щоб дізнатися, де живе наш професор. Я впевнена, що про таку видатну особистість щось то є. А якщо нема, то підемо шукати до іншого архіву. Так, поліцейський звіт. Отруйник. Ключ від поверху. Крадій отрути. Джордж Кавендіш. Місцевий. Період. Століття. Ні, не це. Район Прошесті. А як мені дізнатися? Приїжджі підприємство. Ну це місцевий. Період можу не вказувати, а реєстр. О! Це вірно. Досьє на Джорджа Кавендіша. Так, 883 Окмонд, Массачусетс. Сімейний стан розлучений. Ой. Давайте подивимося, де він там живе. Де він там тусується. Він живе в квартирі 2, в будинку, що розташовано на вулиці Святого Михайла, Прошестя. Ось воно Прошестя, він десь тут поруч з цим. З мерією живе. Сіті Холлом. Святий Михаїл. Святий Михаїл, де він тут? Ось, вулиця Святого Михаїла. Ось вона. Ось вона, ось вона. Між вулицями Карпентера та Конституції. Карпентер, Конституція. Де вони тут? Вони не тут. Карпентер. Карпентер. Ось Карпентер, Святий Михаїл. Карпентер, Конституція. Оцей дім. Плюс-мінус. Тобто нам взагалі небагато пробігти до нього. Десь поруч. Так. Побігли на міточку. Погуляємо тут. Боже, мені так подобається. Я кожного разу, я знаю, що я по 100 разів кажу, як мені тут все подобається. Але мені все подобається. Це, напевно, місто, в якому я б хотіла жити. Настільки затишному. Ух ти, тут статуя якась така. Цікаво, її побудували після чи до? Напевно, після. Ну, після того, як ця скеля вилізла. І мені ще цікаво, скільки взагалі повінь ця йде? Мабуть, тут казали, я прогавила, тому що я багато речей прогавлюю.
Я трошки неуважна. Так, ого, ось воно, десь тут. Десь тут ми зараз спалимо його. Чуєте грім? Гремить. Рай для вушок. Мені взагалі так подобається. О! Ось воно. Наче. Воно? Ні. Воно. Попався. The door won't budge. А, ну так, квартира ж 2. Беріть, що хочете, це безплатно. Це він, типу, розвівся. І йому більше це не потрібно. The door won't budge. Опаньки. Привіт. Бляха, у нього така квартира затишна. Мені, звичайно, не подобається трошки оці секції, але ну, в цілому так атмосферка така. Judging by the layer of dust on it, this ring hasn't been worn in a long time. So А why що, keep it якщо around? Анна це його колишня дружина? А що, якщо це вони були одружені, тому він їм мститься? Це було б логічно тоді. Звичайно, все ще по-свинячому, але логічно. Мотив був би зрозумілий. The door won't budge. От такої. Тут була фото. I loved you. I always loved you. A lot of fancy dresses locked away in a dark corner for a long time. I'm starting to smell some deep family trauma here. Список фактів професора. Зазвичай Вестербрук обідає о 2:45. Купити мила. Анна, я ж казала, що це вона, я ж казала. Анна проводить весь час на рибному ринку, вона не має довідатися про мене. Свіжий улов прибуває раз на 2 дні. 2 столових ложок на 1 ящик має вистачити. Вночі охоронець переважно перебуває на 2-му поверсі. Знайти спосіб, як відвести підозру від Вестербрука. Не хочу, щоб він постраждав. Не забути повернути пляшку до сховища. Вигадати план Б. Спалився ти, лошарику, спалився. Березневий випуск газети. Пішов і не повернувся. Кількість зниклих безвісти в Окманді продовжує зростати. Мешканці міста б'ють на сполох. Переважна більшість випадків зникнення трапилася в мушлях, гавані спасіння та хмуторошній затоці. Капітан Окманської поліції Калеб Алайенс закликає повідомляти слідству будь-яку інформацію, що стосується цієї справи. У нас є всі підстави стверджувати, що організація ЕОТ, яка нещодавно набула великої популярності серед збіднілих верств населення, певним чином причетна до зникнень. Схоже, що більше жертв були членами цієї організації або ж отримували допомогу від неї. Ми просимо всіх, хто володіє будь-якою інформацією, звертатися до нас. Окманський вісник застерігає своїх читачів уникати контактів з підозрілими зайдами, особливо інсмутцями, а також не виходити на вулицю ввечері. Бережіть себе. У мене 2 теорії. Або дивіться, або ця спільнота, це культисти, вони дійсно йобнуті, або це просто люди шукають, ну, типу, є спільнота, яка допомагає людям. І звичайно, що в такий час після повеню, коли всі втрачають глузд і починають там вибірково ставати агресивними, бішеними, скаженими і таке інше, ну, типу, логічно, що десь трапиться такий випадок. І вони просто беруть цей випадок і натягують на всю організацію і кажуть, дивіться, це організація винна, вони їх підтримували. Хоча тут півміста реально якісь неадекватні. This Cavendish guy. Хвилювання в мушлях переросли в сутички між місцевими жителями та інсмутцями. Причиною конфлікту стало зникнення кількох жінок, у якому місцеві жителі звинуватили групу інсмутців. Поліція Окманда
продовжує розслідування зникнення, але наразі справа залишається нерозкритою. За попередньою інформацією стало відомо, що в будинках більшості жертв було виявлено рибну луску та морські водорості, що, ймовірно, їй спричинило чубанину. Did an impressive investigation. And the EOD's in the center of all of it. Ой, господи, злякалась. Дивіться, а уявіть собі, що, наприклад, вони не такі погані. George, I can't live like this anymore. There's something I have to tell you. Вона не ненавидить. You will never understand our cause. My child is blessed by the sea. I'm leaving you, George. I don't care what your damn EOD cult demands, Anna! I thought the child was mine! Mine! Okay, let's see what we have here. George, I can't live like this anymore. There's something. I don't care what your. You will never understand our cause. My child is blessed by the sea. I'm leaving you, George. George Cavendish. He had a wife named Anna. She had a baby that was not his, but blessed by the sea and claimed by the EOD. This caused their split. Що трапилося? Нас поплющило дуже сильно. Ей, мені це не подобається. Капець. Who are you? What are you doing here? Calm down. The name's Charles Reed. I'm a private investigator. Right now, you look like someone who's breaking into my house. A burglar. Explain yourself. У нього такі вусики гарні. Я думаю, може він зненавидів Інсмуці вже після того, як дружина сказала, що зрадила йому, і він такий помстюся. Easy there. Anna from the fish market asked me to find you. You know her, right? I should have guessed. I know her much better than you think. What does she want from me now? She already took everything I have. It's not about what she wants. It's about what you did. Poisoning the fish. Sound familiar? Yeah, I can prove you did it. Hold on. Before you jump to conclusions, I want you to know that I had a good reason to do what I did. It all comes back to Anna. Що таке? What's Anna got to do with all this? As you might have already gleaned, she was my wife. Uh-huh. Yeah, it all starts to come together now. The EOD robbed me of her. It all started with the free fish. We were all short on food at the time, and then they hooked her with their nonsense about the benevolent sea and greater good. I looked past it for some time, but then... She became pregnant. Yes. At first, I was over the moon. But then one day she came to me, that snake, and told me that the child was not mine. She said it was blessed by the sea, that it was demanded by the EOD. Doomed take them! I couldn't stand it. I just couldn't. Ну, як би його зрозуміти можна. Oh, this should be fun. What's your good reason for poisoning innocent people? You know the EOD are feeding the hungry, don't you? No, that's exactly the problem. They're not doing it out of charity. They do it to spread their influence and recruit new members. Some of those initiates, as they call them, vanish without a trace. And not just them. They kidnap ordinary folks, too.
And poisoning the fish would prevent this. How? Oh, you see, not everyone in this city believes in the EOD yet. They have opposition among the citizens, both rich and poor. A rumor of the EOD's fish being poisonous and several incidents would be enough to undermine the EOD by sparking fear and mistrust. There must be another way to deal with the EOD. Like, if their crimes are that obvious, why don't you just go to the police? They're resourceful, those sons of hagfish. They maintain a squeaky clean image, and Kay, they're good at it. I tried going to the police. They were no help at all. And I'm not suicidal enough to make it public and take them to court. Що таке благословіння What моря? did she mean? Blessed by the sea. What do you think is the cause of Innsmouth syndrome in people? Living in Innsmouth? That K-forsaken place has nothing to do with it. It comes from breeding with monsters. These sea creatures they call Deep Ones. They take our women and they spoil them with their seed. Then they give birth to degenerate fish-faced offspring. Тобто ви хочете сказати, що та записочка, пам'ятаєте, де чувак розповідав, що йому снилося сношання, що типу він дивився на оргію з монстрюками? Це все реально? А які саме монстрюки? Вони всі такі гидні, що типу... Where did you learn all of this? This information about the EOD? After Anna left, I had nothing. But I did have a lot of time to research Innsmouthers, the EOD, and the story behind them. It is an old and powerful organization. They appeared back in the mid-19th century in Innsmouth, and the first people with the Innsmouth syndrome started showing up around that same time. Perhaps not coincidentally. Of course not. And the EOD is immensely rich. The sudden rise to power of the Blackwood family happened right after they joined them. Blackwood. So what's your next move? I was interrupted and couldn't finish my task. The EOD received a fresh haul of fish, but now they're on alert and raised their guard. I understand I'm in no position to ask. But after reviewing all the facts I've presented to you, Mr. Reed, would you agree to help me? Бляха, я не знаю. Просто з одного боку я хочу його засадити, бо він 100% когось вбив таким чинком своїм. А з іншого боку, ну, типу, треба із організацією розібратися. Тут всі гімнюки. Keep talking. Now what is it you want from me? Poison the rest of the fish. It's spreading, but it's not enough. The EOD trusts you enough to deal with me, so it should be simple for you. My agent inside the EOD reports that they've just received a fresh haul. That's your target. Ні, це гімняно. Типу, якби він попросив мене, сказав би, що ой, я знаю, це було тупо, але давайте разом викриємо цю організацію. Ну, типу, щось зробимо, щоб їх скомпрометувати якимось іншим чином, або давайте там якось главарів повисліджуємо та щось зробимо, він просто, ну, бля, це херня, я не хочу людей вбивати, ні. You're a madman, Cavendish. You're willing to let innocent people suffer and die just to get revenge on your ex-wife. No, this madness has to stop. And I'm gonna put an end to it right now. Oh, no. You don't understand. Я не хочу з тобою махатися. The door won't budge. Я не хочу з ним махатися. Бляха, занадто просто. Тому що в його словах було зерно логіки. Я не хочу, щоб він там труїв людей, але
чого не можна було з ним домовитися? Що типу сказати так і так. Я вбив Джорджа Кавендіша. Ну, вбив, ну що поробиш? Не. Так, отруєння були диверсією. Джордж Кавендіш отруїв рибу, щоб завадити благодійній організації. Джордж Кавендіш – небезпечний психопат, який не зупиниться перед вбивством невинних на шляху до своєї мети. Джордж Кавендіш впав у вічі після того, як втратив дружину, він впевнений рішився такої долі. Це не врятування. Типу, я розумію його почуття щодо того, що ця організація стибзила дружину, але, бляха, він реально психопат. Ну, типу, знову ж таки, якщо ти хочеш щось зробити, ну, типу, в чому винні прості громадяни, які намагаються якось хоч вижити? Це занадто жорстоко, він гімнюк. Беріть, якщо хочете. Так. Анна Кавендіш віддана служниця, вона без жодних вагань. Мерзенна брехуха. Анна Кавендіш приховує лихі наміри Одеси щодо захоплення міста. Анна Кавендіш займається благодійною організацією, щоб допомогти людям Окманда. Небезпечний психопат і мерзенна брехуха. Ну, судячи з того, що вона, по-перше, дуже якось так фамільярничає. Потім вона вказувала про культ. Була фраза про культ. Плюс охоронець її дуже боїться, що вона скажена. Тобто вона приховує свою істинну сутність. Якби, ну, благочинні організації так не поводять себе, мабуть. Звичайно, часи важкі, але оце, ну... Коротше, вони мені обидва не подобаються. Ви обидва мерзені гімнюки. Так, ну чи все. Висновки. Ну, нормально, мене все влаштовує, так. Так, давайте ми щось скрафтимо. Ох, краса. Так. Так от. Що там з покоєм мислення? Ну, шкода цього чувака було вбивати, але він дійсно неадекват. Так, що ми маємо? Нам потрібно повернутися до Анни на рибний ринок. Так, пробігти трошки доведеться. Ну що ти від мене хочеш? Ну ось я все зробила. Що ти ще хочеш? Заглючило. Я сподіваюся, що після перезавантаження воно трошки відлагає. Все одно глючить. Ну, гаразд, що поробиш. Take as much as you need. It won't cost you a penny. Я вбив отруйника. I found the poisoner and dealt with him. He won't be bothering you anymore. See, bless you, Charlie. That's great news. Who was it? Well, see, now that's the interesting part. It was your ex-husband, George Cavendish. Oh. Well, that's a shame. He was a great man. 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 He was a great
Well, that son of a rotten shark finally got what was coming to him. Good riddance. Still, it's strange. I never thought he'd have the guts to do something like this. He was always a pushover. You're taking this remarkably well for a woman who just found out her ex-husband was a poisoner. He's nobody to me. The EOD is my family now. We serve a higher purpose than he could ever grasp. My life finally has meaning. You've done us both a huge favor by relieving him of the burden of his miserable existence. Well done, Charlie. Не переживай, я й тебе звільню. All right. No more messing around. Get me in touch with your grand poobah or whoever's in charge, now. Easy there, Charlie. I'm a woman of my word. Go to the basement of the fish market. It's nearby. You'll find an innsmouther there by the name of Maurice. Tell him I've sent you. You'll get your answers. About time. Чудово. Так. І де він? Де цей підвал? Ага, ото підвал. Боже, яка кріпота. Будь ласочка, хоч би не було. Монстрів не було б. Бляха. Що ви мене мучите цим, га? Ага. Так, що тут? Нічого нема. Ох ти, падла! Не дарма я тебе психопаткою назвала. Угу. Типу, знову ж таки, я повторюся, той чувачок мав рацію. Що організація гімно. Але людей троїти то хуйня. Так, що тут нічого нема? І вона зараз охреніє від того, що ми вижили. Hey, Mr. Reed. Do I know you, buddy? Not yet, but I know you. I also know you're looking for a particular lady. My name's Fred. You're looking for Professor Doe, ain't that right? The scientist the Order kidnapped. I think we can help each other. How do you mean? You know where she is? Slow down, buddy. Helping each other is not the same as let me just tell you everything. Що треба? What is this order you mentioned? Yeah. You don't know, do you? EOD. It really stands for the Esoteric Order of Dagon. Dagon. An old being from the depths of the sea. In books, they show him as a monstrous amphibian. The Innsmouthers worship him as a god. And of course, they make sacrifices to him. In blood. Пиздець. Well, it's not like I have options. I gotta find the scientist. Now, what's the price? Believe me, I'll be glad to help you find her. But I need a little help first. Yeah, I figured. You've seen some of this city now, am I right? You've an inkling what's coming? I want out of the Order and the city before it hits. Trouble is, it's much easier to get into the Order than to leave. Give the slightest hint of it. You've signed your death warrant. I need somebody to get me out of the city on the quiet. And that's not an easy thing these days, my friend. I've no idea how to help you with that. Ain't you a detective? There are people in the city, smugglers, who know what to do. Find them. That's how you can help. See, I've heard whispers about ads in the newspaper. A new ad every week, talking about Salvation Harbor. Maybe start there. Окей. All right, fine. I'll look into it.
but your lead on the professor had better be worth it. I know where they've got her. I can get you there. You just find me a way out fast, or I might be too dead to be any use to you. Так. Я відчуваю себе обманутою. Давайте ми на цьому моменті зупинимося. В наступній серії подивимося, що нам скаже пан Трогмортон щодо цього. Будемо далі розслідувати. Але я ще раз переконалася, що все я правильно тут відмітила. Мерзенна брехуха! Тварюка, я тебе вб'ю. Не дарма ти мені одразу не сподобалася. На цьому все. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі, мені буде дуже приємно. І ми з вами побачимося вже в наступній частині. Дуже-дуже скоро. До нових зустрічей.